Пане Олександре, ми бачимо, що вже тривалий період росіяни продовжують кошмарити нас і в тому числі шахедами. Це ударні БПЛА іранського виробництва. І зовсім нещодавно помічаємо таку тенденцію, і ви про це, зокрема, теж писали у своєму телеграм-каналі, що ось як тільки прибуває борт з Ірану, про те, що на борту ніхто не говорить, але певну паралелі ми провести можемо. І ось така співпраця, наскільки вона буде насправді довгою в ході цієї війни? І якими є спроможності Ірану ось з приводу виробництва безпілотників? Щодо цього хотілося б трохи детальніше з вами поговорити. У 2022 році Іран мав можливість щомісяця випускати по десь приблизно в середньому 50 шахет 136, а також номенклатури шахет 131. Тобто це в них виробничі лінії, ну це умовно кажучи виробничі лінії, тому що там переважно ручна праця, вони всі вручну збираються ці шахеди. Але ось приблизно такий був у них потенціал. З урахуванням того, що Росія постійно закуповує у Ірана ці дрони камікадзе, не виключно, що вони змогли збільшити кількість виробництва. І зараз ми бачимо, як російські окупанти, вони більш почали так регулярно використовувати дрони камікадзе, ну, тобто кажучи, без економії. І особливо це відчувається, коли прибуває перший борт Іл-76ТД, це військово-транспортна авіація повітряних сил Ірану, представники саме з цієї аерогрупи. Після цього ми бачимо, як одразу зростає кількість нальотів. Тобто це не каже, що вони одразу розвантажились і відправили в зону бойових дій. Ні, там відбувається процес, деякий процес саме відправки поки цих шахедів, але коли вони отримують цю партію, вони розуміють, що можуть вже використовувати без економії і одразу збільшується кількість нальотів. Як це можна зупинити? Ну, ми бачимо, що санкції на Іран дійсно вони діють. Це країна, яка все ж таки значно відстає від іншого світу за багатьма показниками, але це не заважає їй виробляти такі примітивні, але дуже небезпечні дрони камікадзе. І в даному випадку, перше, як можна зупинити цей процес, це, ну, наприклад, як я бачу, якось допомогти знищити саме ці елементи їх військово-транспортної авіації. Це більш реалістичніше, аніж знищити їх виробничу лінію. Тому що виробничі лінії дронів камікадзе, вони знаходяться переважно всі під землею. Отже, нанесення ударів за допомогою дронів або ракетного озброєння, то тільки у випадку, якщо використовуються, ну, наприклад, протибункерні бомби. Але ніхто цього робити не буде, тому що фактично це ризик для авіації без оголошення там війни чи якоїсь операції по зміні режиму Ірану, ніхто цього робити не буде. Пане Олександре, тобто правильно я розумію, от якщо припустити, ми можемо, на вашу думку, от якщо борт з іранськими дронами приземлився десь на території Москви, на якомусь аеродромі, чи можемо ми вражати цілі на території Російської Федерації, цілі, які є так для нас важливими, для того, щоб ці потім дрони не залітали у простір підконтрольної України і не бомбили, і не знищували українські міста та цивільне населення? Будь-яка ціль на території Російської Федерації, військова або яка має безпосередній стосунок до забезпечення російських окупаційних військ, якогось там матеріально-технічного забезпечення і так далі, вона цілком та повністю законна для наших сил оборони України. Питання в іншому, чи ми це будемо робити, і чи у нас є можливості, наприклад, дотягнутися до Москви, це вже інше питання. Пане Олександре, я перепрошую, ще оскільки ми заговорили за дрони, була інформація, що на території Білорусі вже змогли виробити білоруський дрон Р-50, який може виконувати функції баражуючого боєприпасу, і кажуть, що саме цими дронами може зацікавитися Москва,
Росія. На вашу думку, чи може бути це все ж таки справа рук Росії, що вони вже знайшли місце і долучилися до цього створення і можуть використовувати ці дрони на території нашої країни? Фактично, якщо ми кажемо про Білорусь, якщо вони в такому випадку можуть розпочати виробництво ось таких дронів, то треба розуміти, є різниця між дроном камікадзе та баражуючим боєприпасом. Баражуючий боєприпас, наприклад, який використовують в зоні бойових дій, це той самий, наприклад, ланцет. Він дуже небезпечний, тому що він має можливості ураження будь-якої техніки, не дивлячись навіть на не досить потужну свою бойову частину, але він може пошкодити досить серйозно будь-яку техніку, яка, якщо не буде знищена, то буде потребувати невідкладного ремонту. Якщо ми кажемо про те, що виробляє Білорусь, то треба подивитися взагалі, що воно себе уявляє, що це за лінія виробництва. Тому що режим Лукашенка протягом декількох років намагався імітувати виробництво деяких більш-менш так нібито сучасних засобів озброєння, але переважно все це були досить такі неякісні спроби якось імітувати ті, які вже були в світі, які використовували, з яких можна було зняти там якусь копію, репліку, якось імітувати, знову ж таки, імітувати їх властивості. Тому наскільки це якісно і наскільки допомагає Росія у цьому випадку Білорусі, я думаю, ми дізнаємося, але поки що говорити про якесь масове масштабне виробництво саме такого боєприпасу, такого дрону, мені здається, зарано.